Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така проблема у нас, яку не помічають усі. Ну а я якось люблю помічати те, що усі не помічають. Проблема називається криміналізація суспільства. Так, криміналізація суспільства – це по всій Україні. А в моєму місті Сокиряни на це взагалі не звертають увагу. А жаль. А тепер вдумайтесь, подивіться на вулиці. Подивіться на вулиці. На вулицях кримінал, наркоділери, контрабандисти. Просто місцеві кримінальники, приблатньоні на джипах, які розсікають по місту Сокирянах п'яні в день. Це так просто? Ні, не так просто. Кримінал уже не боїться влади. В усі часи влада ставила кримінал на то місце, де він повинен бути. І це було завжди в місті Сокиряни. А зараз, правильно, а зараз кримінал ставить на своє місце владу. Наша міська влада в місті Сокиряни не контролює місто. Зрозумійте, не контролює, хоча повинна контролювати кримінальну, криміногенну обстановку, ситуацію. Вона уже просто боїться виходити вечорами на вулицю. Ви кажете, є у нас інспектори поліції громади. Їх 2 чоловіка. І повірте, вони вже нічого не можуть зробити проти сокирянського кримінала, який виріс в отаку страшну гідру. І гідра страшна тільки не кулаками, не стволами, які вони возять в своїх джипах, в тачках тонірваних. І поліція їх, як кажуть, не шманає, не зупиняє. Страх не в тому, страх в тому, що у них є величезні гроші. Мільйони доларів, зароблені що? На контрабосі. І ці мільйони доларів рвуть їм просто дах. Вони розуміють, що гроші зараз вирішують все. Отака наша сучасна реальність. Все. І вони вже кримінал місцевий, не що бачить берегів. У них всі куплені. Поліція куплені, чиновники корумповані, куплені. Поправляюся, корумповані поліцейські куплені, корумповані чиновники куплені. Все. Вони є хазяєвами міста, хазяєвами вулиць, а місто – це вулиці, це повсякденне життя. Кримінал вкладає контрабосні гроші в легальний бізнес. Всі знають торгові точки, які належать криміналу в Сокирянах на Сокирянщині. А коли вони вкладають в легальний бізнес, вони що завтра хочуть одіти піджаки, костюмчики і піти в владу. І дати посраці і викинути з міськради цих зажирівших наших чиновників. Ось чому проблема міста Сокирян та Сокирянщини. В криміналізації. Раніше було все зрозуміло. Є міська рада, є чиновники. Корумповані, не корумповані, погані, не погані. Правильно. Вони і раніше, наші сокирянські чиновники, були зв'язані з криміналом. Але наверху стояли чиновники, на низу кримінал. А зараз ситуація помінялася. З війною, на війні, заробивши мільйони доларів, сокирянський кримінал просто не звертає уваги вже на чиновників. Мало того, що не звертає, він диктує правила гри сокирянським чиновникам та сокирянським поліцейським. Правильно, сокирянські поліцейські теж не герої. У них є сім'ї, у них є діти. Правильно. І кримінал? Правильно, контрабоси, наркоділери, все. Це використовують. Я говорю про життя, таке, як воно є. І те, що сокиряни перетворюються в бандитські сокиряни. А колись, от кажуть, колись я був ментом. Так, я був ментом. Такі, як я, тоді тримали порядок. Я і хлопці ще тоді міліціонери, фізично підготовлені, з освітою. Не боязкі, так, роботящі. Ми тоді тримали порядок. І сокиряни були, як казали бандоси по всій Україні, красною зоною. Туди не треба їхати.
Правильно. Сокиряни зараз вже не красна зона, не синя зона, чорна зона. Чорна зона бандитизму, криміналу, контрабосу, наркоділерства, який стає господарем міста. В цьому страшна небезпека. Сокирянці наші не бачать цього взагалі. Українське суспільство криміналізації теж не бачить, на превеликий жаль. А я бачу і говорю про це вам. А ви робіть висновки, сокирянці, шановні жителі Сокирянщини, України. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей!